17 січня 2016 року у нас відбулися перші вибори старост об'єднаної територіальної громади, і це була Гуменецька об'єднана територіальна громада. За цей період у нас на Хмельниччині вже обрано 205 старост із 653 старост всієї України. Яка потреба в даному форумі? Потреба в тому, що потрібно вже говорити про те, що зроблено, про те, які є проблеми і які в кожного із старост на старостинському округах є пріоритети вирішення тих проблем.